бо так добре, як вдома, не буде ніде. Тут небо інакше, тут ранок іде по травах росистих, по рідній землі. Тут гаснуть тривоги, і сни немалі, а й світ за вікном кольорами цвіте. Та так добре, як вдома, не буде ніде, ніде. Тут кожна дрібниця про щось говорить, стара фотокартка у ранку.